В ефірі ранкові новини на ЮА Чернігів. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Доброго усім ранку. Сьогодні вранці чернігівські аграрії планують перекрити рух на автодорозі М01 в районі села Кіпті Козелецького району. Інформацію Суспільному підтвердив один із учасників акції – директор сільгосппідприємства «Піськівське» Валерій Колоша. Акція під назвою «Ні розпродажу України» має розпочатися о 9:30 та триватиме годину. У той самий час рух перекриють дорогами ще 12 областей України. Учасники акції вимагатимуть відкликати два законопроекти – номер 2178 та 2178-10, які регламентують ведення ринку землі, оскільки вважають, цитуємо, що вони спрямовані на повну олігархацію аграрного сектору та тотальне знищення малого та середнього фермера. Нагадаємо, сьогодні, 11 листопада, проект закону номер 2178-10 мають розглянути на черговому засіданні Погоджувальної ради у Верховній Раді України. Детальніше про це ми розкажемо вам у наступних випусках новин. На Красній площі у Чернігові перекладають новий гранітний клінкер. За словами начальника управління житлово-комунального господарства міської ради Ярослава Куца, це не ремонт, а виправлення недоліків на автомобільному колі. Через велике навантаження на проїжджу частину бруківка ущільнилася та сунулася. Це все робиться за кошт підрядника, тобто з бюджету на це не витрачається ні однієї копійки. І в тих місцях, де є поворот транспорта по колу, там є сув, там є додаткове навантаження, і вона ущільнюється. Тому просто плитка виймається, укладається в нову і розклинюється, і робиться більш щільне покриття, ну, щоб була рівна. Ну, щоб не було ніяких проблем в майбутньому. Нагадаємо, Красну площу цьогоріч реконструювали за 53 мільйони гривень. Роботи тривали протягом 5 місяців – з середини квітня до середини вересня. У центрі площі переклали старий клінкер, автомобільне коло та велодоріжку вимостили новим гранітним. Крім того, тут замінили водогін і каналізацію. Роботи проводило приватне підприємство УТБ «Інженіринг». Компанія дала гарантію на виконані роботи 5 років. Я думаю, що ми в цьому році все перекладемо і повертати до цього в майбутньому ми не будемо. Третє та четверте місця у турнірній таблиці української прем'єр-ліги ділить Чернігівська «Десна» із київським «Динамо» після 14 зіграних турів. Вчора у ПЛ пройшли останні матчі туру. Конкуренти «Десни» зіграли так. Луганська «Заря» з рахунком 2-0 переграла «Колос» і піднялася на друге місце у турнірній таблиці. У них 28 очок. А київське «Динамо» з рахунком 1-0 поступилося «Шахтарю». У столичної команди 27 очок, стільки ж, скільки і в «Десни». Вона, нагадаємо, свій матч 14-го туру із «Дніпром-1» зіграла в нічию 1-1 на власному полі. Наступний матч чернігівська команда зіграє 24 листопада на виїзді проти ковалівського «Колоса». На цьому у мене все. Інформаційний день о 13:30 продовжить Дар'я Янушкевич. Оперативно про останні новини області читайте на нашому офіційному сайті cn.suspilne.media.